Чи не краще було, замість того, щоб створити проблему, вам 22 березня, коли ці теми розглядалися в Верховній Раді, бути не в Єрусалимі, а в Києві? Єрусалим – це дуже добре, але туди можна полетіти в вихідні дні, а бути в Києві і такою самою промовою звернутися до депутатів у Верховній Раді і змусити їх проголосувати, і другу половину вашої фракції, половина її просто не проголосувала, щоб вони віддали свої голоси. Може б не виникло проблеми? І якщо вже згадав ту поїздку, я вже закінчую. Чи задекларовані ваші декларації кошти на поїздку до Єрусалиму, на молитовний сніданок до Вашингтону, інші, чи в витратах власних підтверджених, або ж як подарунки тих, хто вам їх зробив? Тому що це треба якось доказувати, щоб це не було підозра про корупцію. Ну, по-перше, всі відрядження. По-перше, всі відрядження оформлені офіційно, це перше. І друге, вони офіційні відрядження, на офіційні запрошення, вони всі проходять по бухгалтерії партії. Партія – це організація. Партія абсолютно чітко має доходи-видатки, які контролюються Національною агенцією запобігання корупції. Ми пройшли всі перевірки Національної агенції по запобіганню корупції. І тому абсолютно чітко ми звітуємо за кожну копійку. Но хочу вам сказати, що це була, по суті, тиждень сесійний позачерговий. І тому я особисто багато місяців назад була запрошена патріархом Єрусалимським офіційно на зустріч, і я не могла не поїхати, тому що ця зустріч запланована, і взагалі міжнародна діяльність мені як лідеру партії, власне, я мушу її вести, це мій обов'язок, і тому на такі запрошення я буду їздити. Але